На нас дивиться цілий світ. Цілий світ, якому ми маємо зараз чудову нагоду показати, що Україна – це Європа! Шановні друзі, 18 година, а це значить що? Струнко, гімн. Співаємо разом, але я не в мікрофон, добре? У мене паскудний голос. Почали. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Знаєте, серед нас є люди, які є справжніми моральними авторитетами, на яких ми можемо всі рівнятися. І надзвичайно важливо, що ці люди об'єдналися в ініціативну групу, яка має символічну назву. Ініціативна група 1 грудня. Саме 1 грудня на референдумі українці підтвердили своє бажання жити в незалежній Україні. До цієї групи входять ті люди, які є справжнім моральним орієнтиром для нас, молодшого покоління. І я надаю слово професору Мирославу Поповичу для оголошення звернення від ініціативної групи 1 грудня до молоді, яка стоїть тут, на Євромайдані. Дорогі люди, брати і сестри, ну тільки з висоти мого похилого віку, треба сказати більше. Діти і внуки мої, моє серце стиснулося, коли я побачив вперше після помаранчевих днів цей великий натовп. Жодна соціологія не показувала, що буде такий вибух пристрастей, таке неймовірне піднесення. Спасибі вам. Спасибі за те, що ви прийшли. Низько кланяюсь вам за ті, я би сказав, страждання навіть, які ви переносите тут і вночі, і вдень. Нас об'єднує одне. Ми не просто хочемо в Європу. Ми знаємо, що Європа – це добробут. Європа – це надія, Європа – це можливість жити так, як хочеш, але головне для нас і економічне, і те, що робить нас людьми, і політична демократія, за яку багато з нас ризикували все своє життя. І оця, це прагнення до свободи поділяємо всі ми, члени цієї групи, ініціативи, яка називається 1 грудня. До речі, сюди я йшов, мені подзвонив кардинал Любомир Гузар. Його блаженство захворів і не міг прийти сюди. Він просив мене передати вам всім свій найщиріший привіт і найтепліші побажання всім вам перемогти у цій боротьбі.
Я знаю, що ми всі хочемо одного, незважаючи на різні погляди, на різницю приналежності до партії, всім нам важливо одне – свобода, справедливість і солідарність. Ми роз'їдемося, може, після закінчення цієї буремної пори, але ви не втрачайте зв'язки один з одним, бо сила наша – це разом. І хотілося б, щоб ми зберегли оце відчуття віктя, пронесли його, скільки вистачить духу. Я закінчить хотів би тим самим, що і всі ми починали. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Подякуємо тим людям, які продовжують нас надихати. Дякуємо! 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 Шановні друзі, зараз ще невеличке оголошення, будь ласка. Нас дуже багато людей, які приїхали з інших регіонів України, яких треба поселити тут в Києві. Кияни мають проявити свою гостинність. Прошу зголошуватися до інформаційного центру і забирати чарівних львів'янок, чарівних черкащанок, чарівних львів'ян. Правда, візьмемо всіх? Покажемо на ділі, що разом сила! Разом сила! А я тим часом передаю ведення нашого мітингу далі Максу Маньковському. Слава Україні! Так, друзі, почнемо з оголошення. Дуже попросили, от там скло з правої сторони, не лізьте туди, вже одна людина впала. Ми всі почули? А надалі надаю слово. Сокурснику когось, другу, брату, когось, якоїсь дівчини, чарівному чоловіку молодому. З вас звуть Станіслав, так? Шановні студенти, дуже дякуємо, що сьогодні приєдналися до нашої акції. Чому ми тут? Ми тут не тому, що ми хочемо пропускати пари чи не хочемо вчитись. Ми тут тому, що ми хочемо, щоб юристи, котрі закінчують наші виші, жили в державі, де дійсно існує верховенство закону. Ми хочемо, щоб журналісти, які отримують дипломи, журналісти в наших університетах, щоб вони не були приречені на те, щоб їх звільняли цілими редакціями, бо вони хочуть відстоювати правду, описувати події об'єктивно, так? Ми ж цього не хочемо, правильно? Ми не хочемо, щоб економісти і майбутні бізнесмени жили в державі, де не працюють закони ринку і чесної конкуренції. Це так? Дякую за підтримку. Ми не хочемо, щоб історики, котрі закінчують наші університети, щоб їм розказували про те, як необхідно толкувати ті чи інші історичні джерела і що писати в своїх працях. Правильно? Ми хочемо, щоб наші програмісти і кібернетики не покидали нашу державу, а працювали тут у нас і творили гарний продукт. Правильно? Добре. Я дуже радий, що це всім зрозуміло. Ми не прогулюємо пари. Ми жертвуємо своїм часом для того, щоб Болонська система колись в нашій країні нарешті була толково введена в життя. Другий важливий меседж. До старшого покоління, до наших батьків, котрі зараз дивляться на нас з екрану. Шановні, ми втілення ваших амбіцій, ми втілення тих того, що ви свого часу, можливо, не до кінця втілили. Ми дуже хочемо, щоб ви нами пишалися. Ми зараз доводимо те, що ви виховали європейців, так? Чудово! Давайте невеличкий привіт передамо нашим батькам, зовсім маленький. Зробимо з наших рук сердечка. Піднімемо їх угору. Не переживайте, не бійтеся за нас. Все буде добре. Ми вас любимо. Ми будемо намагатися будувати для вас вже старших гарну державу. Ми це зробимо. Так? І нарешті, невеличке звернення до мого рідного університету. Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Ви тут є? Слава Богу! Я в парку не зміг до вас нормально розповісти вам дуже важливу новину. Наше студентство, нашого університету дуже часто називається провідним студентством, ми еліта. Давайте завтра це доведемо. Ті студенти нашого університету, ті
ті студенти, тільки ті, котрі підтримують курс євроінтеграції. Будь ласка, давайте приєднаємося до одноденного страйку, котрий оголошує наш страйком. Два важливих аспекти. А. Якщо ви підтримуєте євроінтеграцію, ви хочете брати участь в наших акціях, приходьте на 12-ту в парк Шевченка. Не бійтесь, приходьте. І другий аспект. Якщо ви з нами солідарні, але ви не хочете йти на якусь ходу, на якийсь мітинг, будь ласка, пожертвуйте парами в цей день. Ми розуміємо, ми всі хочемо вчитися, всі хочемо ставати кращими, змагатися з кращими. Але давайте продемонструємо позицію найбільшого університету країни. Ми маємо на це право, і ми хочемо, щоб наша країна була в Європі. Дякую, слідкуйте за новинами в мережі, не ведіться на провокації. Все цивілізовано, все мирно. Студенти приведуть цю країну в Європу. Дякую. Слава Україні! Ми дякуємо. Друзі, мене попросили волонтери, які стоять, охоронці, які стоять поперед мене. Попросили звернутися до вас, друзі, ми тут стоїмо вже 8-му добу. Тут люди працюють на волонтерських засадах. Давайте поважати один одного. Вони попросили, давайте зробимо крок назад, тому що там скло, я казав, там парапет, працюють техніки, вони налагодять тут екран, налагодять колонки. Давайте з розумінням до цього ставимось. Давайте зробимо крок назад, один маленький крок назад. Добре, друзі? А далі я хочу надати слово для оголошення і маленького вірша цій людині, яка теж давно вже з нами. Дуже цікавий поет Сергій Пантюк. Добрий вечір! Я ще вам не набред? Ну, прекрасно! Друзі, я не буду вас довго грузити, бо ви не електризовані іншим. Я тільки хочу сказати, що поезія така ж сама важлива, як і музика, як і все інше. Тому, щоб тут не втручатися в ці важливі процеси, ми створили ось там, ліворуч від глобусу, малу сцену, малу євросцену. І там будуть відбуватись постійно читання, ліричні, творчі, нетворчі, пісні і так далі. От, хто хоче, може підійти, слухати, спілкуватися, письменники будуть там постійно, барди будуть там постійно. І невеличкий вірш, щоб вас трошки й цим гріти. Вірш, за який я заслужив найбільший гонорар. Один, з дозволу сказати, депутат вимагав мого повішання. Отже, ви зрозуміли, що все добре. Вислизають хвилини із верші колоній моїх. Це великий ісход крізь дробівню зневірених вірусів. Є стратег, що поліг, мій навічно реліктовий гріх. Є велике прощення, і я його впевнено випросив. Я марою не міг, і чугайстрому неквіт не йшов. Непоміченим рай, бо стовпи верстові перелічені. Без моєї, твоєї, кожного з нас душі, всесвіт цей нефоремний ніщо. А в команді з нами він вартий принаймні звеличення. Тож хай тануть томи на полицях, неначе туман. Преображення легше пацити у полі, як в попелі. Вічну істину вигризуть миші на тих же покійних томах. І від спраги загнеться останній москаль в Севастополі. Слава Україні! Друзі, я нагадую, що Україна єдина. Україна – велика держава. І ми, європейці, чуємо кожного. Ми толерантні люди. Ми любимо один одного. Ми спілкуємося один з одним. Тому що ми українці – тому що ми європейці, так? Слава Україні! Для оголошення, будь ласка, даю слово. Студент! Хто не... Той, хто скаже, той ЄС! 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 Той кохаючи, той є, ми всі ЄС. Дякую, друзі, ми всі ЄС. Друзі, послухайте. Студенти, години тому ми дізналися, що Європейський Союз студентів прийняв рішення, що він підтримує нас, підтримує тих студентів, які сьогодні вийшли. Він підтримує підписання угоди з ЄС. Тому я хочу вам сказати, що ми не одні. Зараз представник від Української асоціації студентського самоврядування знаходиться на заході з усіма
головами студентських організацій, національних організацій, які підтримали нас, підтримали наше начинання і наші умови, до що хочемо ми. Ми ЄС! Європейські студенти з нами! Слава Україні! Друзі, зараз я хочу надати слово представнику більш старшого покоління, поету Дмитро Васильович Павличко. Я щасливий, що я стою перед вами. Я хотів би, щоб ви не тільки гарно скакали, але й добре слухали. Я звертаюся до президента. Пане Янукович, ви носите звання президента, здобути вами в нечесній боротьбі. Ви до того часу, коли ви сказали, що маєте намір об'єднати Україну з Європейським Союзом, не були українським президентом. Ви були руйнівником всього того, що ми здобули за попередні роки нашої незалежності. Ви віддали росіянам частину нашої території. Ви організували і підписали ганебний закон Колісниченка і Ківалова. Ви, президент України, ні разу не зустрілися з видатними українськими письменниками, науковцями, митцями, з тими, які вміють говорити правду і не бояться вас. Ви з ними не хочете бачитися, а бачитеся з тими лакузами, які вміють тільки дякувати вам. Ви ні разу не висловили найсвятішої нашої правди української, що ми народ, який нищили окупанти, ми гинули в тюрмах і в боях за Україну, але найжорстокішими нашими окупантами були московські царі і червоні московські кати. І раптом чудо, ви очолюєте євроінтеграційний процес. Але тоді, коли треба було уже зробити перший крок, ви не маєте сміливості його зробити і самі наказуєте своєму прем'єрові заборонити вам те, чого ніхто не міг заборонити. Ви самі собі заборонили ступити перший крок на європейську дорогу. Ви не керівник України. Ви турбуєтеся сьогодні тільки бідними українцями. Ви кажете, що в нас буде безробіття. Але якби ви були патріотом України, то ви зібрали б гроші з наших олігархів та гроші і від своїх синів, і свої власні гроші. І ви б утримали 1 мільйон бідних українців до того часу, коли з Європи прийшли б до нас інвестиції. А Європа, це значить, не буде бідних, як ми будемо в Європі. Але ви не думаєте про це. Ви хочете догодити Путіну. Ви боїтеся, що цей новий імператор вас буде громити за вашу суверенну поведінку. Не бійтеся, але я звертаюся до вас. Якщо ви завтра, 29 листопада 1913 року, не підпишете угоди про асоціацію України з Європейським Союзом,
то ви вже її ніколи не підпишете, бо ви втрачаєте сьогодні другий термін свого президентства. Ви ніколи більше не будете президентом. Слава Україні! Слава Україні! Друзі, ті, хто ваші брати і сестри стоять, а там за Хрещатиком на тій стороні, вони кажуть, ну не дуже чутно. Ну вибачайте, я повторюю, що в нас тут сама організація, і тому, може, ну не вистачає сили звуку. Але давайте допоможемо, давайте всі разом будемо скандувати, щоб перейшло до них. Підпиши! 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 Я особливо прошу останні ряди, теж скануйте, передавайте. Ми тут стоїмо вже 8-му добу. Тому що єдиного шляху, ніж європейський, в Україні немає. От, друзі, Руслана сказала, що є меседж, який придумала. Давай. Не меседж, інформація насправді. Значить, поки хлопці готуються, тут, значить, нас портали не дозволяють визвучити весь Майдан. Немає спеціального шоу, немає спеціального світла, не літають над нами вертольотики, немає ніяких гарних, красивих кульок, нічого немає. Простим методом три дрота і дві колонки. Попрошу, давайте зробимо, сформуємо нову таку технологію, коли в нас немає звуку, ми переозвучуємо тим, що люди далі стоять, тому що люди майже заповнили вже зараз Майдан. Я хочу, щоб ви повторювали перші ряди, повторювали, передавали наступним, і так просто почує більше людей. Добре? Робимо таку дві хвилі, робимо звуку. Я говорю перше речення, ви повторюєте, і вони чують. Добре? Все. Таким чином мені щойно просто сказали. Всі європейські засоби масової інформації дивляться зараз наш Майдан. Всі медіа Європи дивляться наш Майдан. Повторюємо. Всі медіа Європи дивляться наш Майдан. Всі медіа Європи дивляться наш Майдан. Я думаю, що вони почули, ті, що люди далі стоять. Другий меседж. Всі політики на саміті обговорюють зараз, скільки нас зібралось на Майдані. Всі політики на саміті обговорюють, скільки на Майдані людей. Чи скільки, як скажемо, я вже не годно формувати, в мене рифми немає. Скільки всі політики на саміті обговорюють, скільки нас на Майдані, так скажемо. Всі політики обговорюють, скільки на Майдані. Ще раз, щоб почули всі. Всі. А тепер ми піднімемо наші ліхтарики як свідчення кількості наших голосів. Це є теж ще один метод показати, без немає світла. Єдине світло є в наших серцях. І дякуючи тому, що в нас ще є ліхтарики, ми можемо показати. Давайте скажемо, підніміть ліхтарики. 3, 4. Підніміть ліхтарики, підніміть ліхтарики, підніміть ліхтарики. Розверніть ліхтарики, ще раз передайте. Вони не бачать. Розверніть ліхтарики. Тепер говоримо меседж до всієї Європи, тримаємо ліхтарики. Give Ukraine a chance. Give Ukraine a chance. Give Ukraine a chance. Give Ukraine a chance! Вот проектор. Це є наш з вами єдиний документ. Це єдине, чим ми зараз, збільшуючи кількість людей на Майдані, доб'ємося того, що ми хочемо. Як ви сьогодні йшли, нічого не боялися, сміливі. Вас ніхто не залякав. Ті, що прийшли сюди, абсолютно вільні, сміливі, нові люди. Я щаслива, що я сьогодні з вами. Я буду все життя пам'ятати цей момент, найкращий момент мого життя. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Руслан, ну ти ж нікуди не йдеш. Так що все нормально. Так, друзі, пряме включення з Праги, так? Так! Прага з нами! Вони вас бачать! На жаль, не можемо технічно показати їх, але вони з нами! Прага, ви біля мікрофону! Можемо показати. Ігор! Алло! Прага! Хай фінгаут боня. Алло! Ну, на жаль, ми не чуємо Праги, технічні проблеми, але ми знаємо, що з нами вся Європа! Прага! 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 Друзі, зараз до нас підходять різні люди. Я хочу надати слово Олег Шевченко, правозахисник. Хай би подзвонив на скайп. Дорогі студенти, у 1990 році в жовтні під час студентської революції мені пощастило разом зі студентами брати штурмом Червоний корпус Київського університету. Теж саме сталося в 2004 році. Ми разом зі студентами знову брали штурмом Червоний корпус, тому що ректор Скопенко не дозволяв студентам виходити на Майдан. Тоді Святослав Вакарчук, Віктор Терен, Андрій Шкіль і я захопили ректора в його кабінеті і примусили його. І примусили написати негайно заяву, хоч він просився, каже, я раду скличу. Ні, зараз, негайно, пишіть. Він виконав наш наказ, і ми одразу на сходах Червоного корпусу прочитали його звернення до студентів з дозволом брати участь у політичних акціях. Тут уже говорили, що з нами вся Європа, та не тільки вся Європа, весь цивілізований світ, бо по всьому світу розкидана наша рідна українська діаспора. Тут згадували щойно про Прагу, а я тримаю в руках заяву польських правозахисників, які звертаються до міжнародної демократичної спільноти, до Організації з прав людини і до всієї української спільноти. Ми, представники польських оборонців прав людини, ветерани підпільного крила солідарності, підтримуємо народні протести Євромайдані України, що вимагають підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Я не буду читати всю заяву, але подякуємо їм. І на закінчення повідомляю, я годину тому розмовляв із польськими лідерами колишньої солідарності. Ядвіга Хмельовська і Петр Глебович просили передати вам, що завтра у Варшаві о 16:00 відбудеться багатолюдне пікетування посольства України у Варшаві. Борімося і поборемо! Слава Україні! Друзі, я нагадую, що вже 8-му добу в нас проходить Майдан на підтримку євроінтеграційних прагнень України. Друзі, ми надаємо слово всім, тому що ті, хто приходить сюди на Майдан, вони приходять не як музиканти, співаки чи політики чи поети, вони приходять як громадяни України. І тому я хочу представити вам людину, з якою я познайомився ще на податковому Майдані в 2010 році. Оксана Продан. Дякую. Доброго вечора. Доброго вечора вам, шановні громадяни України. І доброго вечора вам, дорогі студенти.
Я дякую вам за те, що ви сюди прийшли, незважаючи на погоду, незважаючи на те, що, звичайно, кожен з вас має чим зайнятися і без цього. Дякую вам, тому що в 90-х роках сюди на Майдан виходив мій батько, тому що він хотів, щоб я в майбутньому жила краще, я і моя сестра. В 2004 році Помаранчеву революцію виходила на Майдан уже я, виходила я з батьками і з чоловіком. А зараз разом з вас, серед вас є моя дочка, яка теж студентка. І я дякую вам за те, що ви вийшли, тому що вийшли ви за те, щоб ваші діти не були змушені виходити і боротися за своє майбутнє. Тому що те, що ви сьогодні вийшли... Тому що те, що ви сьогодні вийшли, говорить про те, що ви справжні європейці. Тому що ви боретесь за своє майбутнє, і ви його виборете. Ми разом з вами його виборемо. В 2010 році, як говорив Максим, ми виходили сюди за права підприємців. Виходили тоді тільки підприємці. Ми говорили про те, що ми виходимо проти податкового кодексу, що ми виходимо за економічні права, за право на життя. Ми тоді відстояли спрощену систему, і багато хто з вас знає, що працюють люди на спрощенці. Ми змогли тоді досягнути тих маленьких речей, які стояли перед підприємцями. Але ми тоді не змінили систему, тому що тоді система залишилась тією ж самою. Сьогодні тут на Майдані є всі. Тут є старші люди, є такі люди, які середнього віку. Але головне, що тут зараз є ви. Тут є студенти, які прийшли змінити майбутнє. І ви обов'язково разом зміните, тому що разом ми сила. І те, що ви зараз тут стоїте, більше і краще за будь-які слова, доводить і показує в першу чергу Януковичу, що так, як він хоче, не буде. Що буде так, як хочете ви, тому що Україна – це Європа. Україна – це Європа. І те, що ви сьогодні, зараз стоїте тут, і те, що завтра ви покажете, я сподіваюся, в останній раз, і все-таки завтра Янукович підпише угоду про асоціацію, свідчить про те, що в Україні, завдяки вам, не буде корупції, а будуть звичайні нормальні умови для тієї дитини, яка йде в садочок, для того студента, який поступає в вуз, який вчиться і який знає, і для тієї людини, яка закінчила вуз і хоче працювати. Кожен з вас сьогодні виборює свою роботу завтра. Кожен з вас сьогодні виборює своє майбутнє. Своє майбутнє, майбутнє своїх дітей і майбутнє своїх батьків. Тому що ми з вами разом сила. Європа, Європа і Україна європейська – це значить вільне, вільна підприємницька діяльність, це значить справжні суди, це значить майбутнє впевнене в майбутнє кожного з нас. Я ще раз вам дуже-дуже дякую за те, що ви тут. Я зроблю все можливе і неможливе, і я, і мої колеги, мої друзі, для того, щоб ми з вами перемогли, тому що Україна – це Європа. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, пані Оксано. Привітаємо! А тепер хочеться дати слово одному з лідерів студентської революції 90-х роках. Це Олесь Доній!
Друзі, вже ми неодноразово згадуємо про студентську війну на граніті, навіть Олег Шевченко, перед яким я схиляю голову, тому що сказали, що він правозахисник. Ні, він не просто правозахисник. Тут перед вами була людина-політв'язень, людина, яка йшла в тюрми за те, що він боровся за незалежність. І такі люди серед нас є. Коли ми виходили в 90-му році, нас за це залякувало вигнанням з університетів. У 88-му, щоб ви розуміли, мене виганяли за так званий український буржуазний націоналізм, лише тому, що спробував провести диспут, чи був Голодомор штучний. А от після студентської революції відкрили кримінальні справи. Я був в КПЗ і в Лук'янівській тюрмі. І я чітко знаю, що тоді ми відстояли і незалежну Україну, і студентських активістів. І зараз ті, хто вийшли сюди, вони тепер нічого не бояться. Ми відстаємо своїх тепер вже студентських лідерів. Кілька годин тому, чи дві години тому, коли йшла студентська колона, намагалися на Бусик останні барикади налізти міліціонери. А Бусик, ви знаєте, їздить сюди, агітує, щоб виходили на студентський страйк. Відбили. Звичайні студенти Шевченка відбили. І оце справжня студентська солідарність. Студентський страйк! Студентська солідарність! Студентський страйк! Студентська солідарність! Студентський страйк! Студентська солідарність! Студентський страйк! Студентська солідарність! Сьогодні я бачив Чечета на одному з телеканалів. Він подякував студентському майдану. Дехто хоче зараз привласнити з влади. І він каже, вони ж вийшли на підтримку курсу Віктора Януковича. Що ви це скажете? Ні! Ви вийшли на підтримку курсу України в Європу! Ганьба! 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 Друзі, незалежно від віку, від регіону, від університету чи заводу, всі вийшли сюди на підтримку курсу України в Європу. І це наше спільне гасло! Україна – це Європа! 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 На завершення від студентських революціонерів 80-х-90-х студентським революціонерам 2013 року. Перемогли тоді, здобули незалежну Україну. Переможемо і зараз! Було у нас таке гасло «Разом переможемо! Разом переможемо! Разом переможемо! Разом переможемо! Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!» Дякуємо, Олесь Доній! У нас на Майдані є хороша така практика, дуже вона спрацьовує. Я оголошую свій мобільний телефон, ви на нього надсилаєте всі свої побажання, тому що вам іноді звітам краще видно, що треба робити. 067-672-672-4. О, тут вже половина знає. 067-672-672-4. У мене нова пісня, Вакарчука 911, а в мене інша пісня, бачите? Значить, якраз про Вакарчука. Ви мені передали записку. Просимо передати величезну подяку ректору, всім деканам і викладачам Львівського національного університету імені Франка. Слухайте, це вони нас підтримали ще в п'ятницю, перший день нашого мітингу. Саме слова Івана Вакарчука «Я з вами» дають сил і надихають. Викладачі переважно дуже молоді організовують виїзди на Київ. Вони стараються повертати кошти за квитки. Вони забезпечують при потребі технічними засобами. Вони з нами стоять на майданах. Вони нас звільняють з пар. Народ ЛНУ зараз не вчиться. Адже наш викладач сказав, які пари? Пари повинні вас хвилювати в останню чергу в країні. Майже військовий стан. Ви зараз вирішуєте, яким буде майбутнє. Я люблю двох Вакарчуків. Но старшого люблю, тому що мій чоловік, учень Вакарчука, мій Сашко, фізик-теоретик імені Івана Франка, закінчив.
І він був в студентському братстві 90-х. І те, що зараз на площі відбувається, я хочу озвучувати людям, які тільки приєднуються до трансляції і, не, і думають, що це Майдан 2, чи як там хто трактує. Це народний документ, я собі для себе так назвала. Ми, коли говоримо, ми так само, пам'ятаєте, що через камери не чути голосу так добре, але руки і ліхтарики чути завжди. І якщо ви їх ще раз піднімете, то в камерах буде завжди видно те, що ми говоримо. А ми говоримо прості речі. Вимагаємо ЄС! Вимагаємо ЄС! Вимагаємо ЄС! Вимагаємо ЄС! Вимагаємо ЄС! Вимагаємо ЄС! Друзі, а зараз, зараз трохи музикальна така хвилинка, п'ятихвилинка, трохи зігрівось, група Денді. Кам'янець-Подільський! Ага, о, є. Один зараз студент. Добрий вечір всім героям, які зараз на площі. Ми прибули з маленького міста, так само змерзли. Зараз мокрі інструменти, мокрі ми, але все ж таки, давайте ту погоду міняти на свою користь. І ту ситуацію теж змінимо, адже, незважаючи ті умови, є віра і то головне. Отож, давайте трошки поскачемо. Ми що зможемо, то зробимо, як сказали Руслана, тут дві колонки, три дроти, будемо вичавлювати максимум, як ми вичавлюємо максимум зараз тієї ситуації. Студенти аплодують, люди аплодують, українці, ручки піднімаємо! Барабанщик, давай бочку, быстренько. Два слова. Пацики на моцках, повторяем. Вчимось. Три, четыре. Пацики на моцках. Пацики на моцках. Голосніше. Пацики на моцках. Все, пацики на моцках. Портали дайте.
маньяка по світу висували. Дівчатам вас сарама серце розбивали. Та ніби в іншу сторону землю закрутило. Нас усіх накрило. Саме цього вечора вриваємось у місто. Навіть якщо ти сам також стане тісно. Пального повні баки, очі як у гризлі. Пасуки на мосика, у механі залізли. Пасуки на мосика, вигун розігрівають. Дівчата прозрівають. Пасуки на мосика, по світу вишивають. Подивилися, у нас температура плюс один, а була мінус один. Ви знаєте, що ми на 2 градуси нагріли Майдан. Це і містика, тому що завжди температура падає, як на вечір. Але в нас вчора був такий момент, коли півдруга ночі, в нас було мінус 2, потім стало мінус 1. Це в нас дуже добра традиція на Майдані. І ми говоримо так, ми робимо тепло, ми робимо тепло, ми робимо тепло. Ми робимо тепло, ми робимо тепло, ми робимо тепло. Дивіться, і ще одна традиція на Майдані, щоб не замерзнути, ми завжди ще підстрибуємо, та? І говоримо, той, хто скаче за ЄС, той, хто скаче за ЄС, той, хто скаче за ЄС. Все, камери знімайте, будь ласка, це єдиний шанс показати наші вимоги. Ми можемо і так їх вимагати, і так. Тепер зараз хлопці будуть далі співати, вони дуже гарно виходять, мені дуже подобається, ви підтримуєте їх, співаєте їх пісні. Привіт, Україну! Це Настя з Могилянки. Сьогодні мені подзвонив представник партії регіонів, пропонуючи завтра прийти на мітинг проти ЄС.
дуже почерк. Я вас прошу, ви пишіть на листочках, але, будь ласка, почерк так, щоб я могла розібрати. За це мені заплатили би 20 гривень. Настя, за 20 гривень, я не знаю, що ти можеш купити. Хай спочатку ціни впустять, а потім пропонують такі гонорари. Крім того, є інформація, що завтра приблизно о 9:00 регіони збирають хлопців віком від 18 до 50 років. Ну, нормально. Може, до 30? До 50? Дивіться, збирають, значить, чоловіків збирають віком від 18 до 50 років за 200 гривень. Ну там же, бачите, дівчата нас коштують в Україні 20 гривень, а чоловіки 200. Дівчата, я не знаю, щось... Значить, дивіться, послухайте, вже дівчата протестують, що їх регіони опустили. Значить, дивіться, з метою розігнати Майдан силою. Дорогі, прошу всіх не піддаватися на провокації. Будьте обережні, успіхів нам у досягненні мети. Слава Україні! Значить, дивіться, ви мені оце передавайте, я завжди це буду зачитувати. Це єдина можливість нам зараз мати інформацію. Будь ласка, не треба нічого розганяти силою. Ми зібралися не силою, ми зібралися від душі. І, будь ласка, залиште нам це наше право. Цей Майдан Незалежності, він є дуже великий, тому що в нього поміщається дуже багато надії. От і все. Дякую. Хлопці, продовжуйте. Дякуємо. Шановне панство, тут зібралися з різних куточків, містечок, сіл люди. Ми як немовті джерельця, знаєте, зливаємо з річку, потім в море, потім в океан. Сьогодні ми в океан. І давайте ми піднімемо руки і будемо робити океан. Діджей, запускай. Поїхали. Дайте вам портали того потужності. Та ви що? А тепер наші руки всі додимо. Як з'єднуємося схід та захід. Злітає! I'm
нас, нехай не лише Європа, нехай не лише світ, але ті, хто живе десь високо-високо в космосі, почує, як ми хочемо жити. Слава Україні! Браво! Браво, герої! Ми така потужна сила, ми здобудемо те, що ми мріємо, по-любому, інакше ми того не пробачимо нікому. Величезно дякую, з маленького міста Гурденді пробував з вами потанцювати, то було незабутнє. Дозвольте ще раз особисто здійснити мрію, ще разочок. Слава Україні! Друзі, ми дякуємо. А зараз я хочу представити. Я постійно хожу, що з нами вся Європа. До нас кожного вечора приходять європейці, щоб сказати, що Європа і Україна – це Європа. Зараз до нас приєдналась Ребекка Хармс, голова фракції «Зелених» в Європарламенті. Вітаємо її! Добрий вечір. Я хочу, по-перше, сказати вам, чому я сьогодні приїхала до Києва. У мене дуже багато друзів в Україні. У мене друзі не тільки в Києві. У мене також є друзі в Луганську, в Харкові і в Донецьку. Ich habe Freunde in Lviv, in Ivano-Franko. У мене друзі є також у Львові, у Івано-Франківську. Und ich habe Freunde in dem kleinen Karpatendorf Jasinja. І в мене є друзі в невеликому карпатському селі Ясеня. Перший раз я приїхала в Україну в 1988 році. Тому до моїх друзів належать також ліквідатори Чорнобильської аварії. Ich grüße von ganzem Herzen Juri Scherbak, der mein erster Freund in der Ukraine gewesen ist. Я хочу привітати мого першого товариша і друга в Україні Юрія Щербака. Es gibt viele Studenten, die ich in den letzten Jahren hier in der Ukraine getroffen habe. Також я дуже багато студентів зустріла в останні роки моєго перебування в Україні. Es gibt Schriftsteller, es gibt Künstler, es gibt Bauern. Es gibt Politiker, die sich immer wieder mit mir über Europa unterhalten haben. Серед моїх друзів є артисти, серед моїх друзів є письменники, серед моїх друзів є селяни, серед моїх друзів є дуже різні люди, яких я зустрічала в моїх поїздках по Україні. Und für alle diese Freunde der letzten Jahrzehnte und für alle die, die heute hier in Kiew und an anderen Orten der Ukraine auf der Straße stehen, verspreche ich, wir werden weitermachen mit unserem gemeinsamen Kampf für Freiheit und Demokratie. Die Ukraine ist ein europäisches Land. І всім моїм друзям, а також всім, хто стоїть тут в Києві на вулиці, а також в інших містах України, я тут
Обіцяю, що ми будемо продовжувати нашу спільну боротьбу за свободу і демократію в Україні. Ich weiß nicht, was morgen in Vilnius passiert. Я також не знаю, що завтра відбудеться. Aber wenn die Unterzeichnung Assoziierungsabkommens an Präsident Janukowitsch und Premierminister Azarov scheitert, dann ist das nicht das Ende des Kampfes für Demokratie. Але я точно знаю, що якщо завтра не відбудеться підписання через президента Януковича і прем'єр-міністра Азарова, то це не буде кінцем боротьби за демократію в Україні. Und ich sehe diese ganz jungen Gesichter hier vor der Bühne. Ich sehe, dass viele derjenigen, die hier stehen, überhaupt noch nicht geboren waren, als ich das erste Mal die Ukraine besucht habe. Я бачу дуже багато молодих облич тут перед сценою. Я бачу дуже багато облич людей, які ще не народились, коли я перший раз приїхав до України. Ihr seid die Zukunft der Ukraine und ihr seid die demokratische Zukunft der Ukraine. Ви є демократичне майбутнє України. Друзі, я нагадую, що ми кожну годину співаємо національний гімн України. Старик, піднімаємо ліхтарики, всі запалюємо ліхтарики. У нас традиція, що ми, коли сонце сіло, ми співаємо гімн України з ліхтариками. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Звінуть наші воля.